Формадол – таблетки від головного болю. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Власта Лазур. І, як я вам анонсувала раніше, наступну інформаційну частину ми присвятимо подіям довкола Каховської ГЕС. Андрій Юсов, представник прес-служби головного управління розвідки Міністерства оборони України, вже долучився до нашого ефіру. Доброго дня. Вітаю вас. Слава Україні. Героям слава. Я бачу, що західні медіа вже потроху пишуть, аналізують події довкола Каховської ГЕС. І ось «Нью-Йорк Таймс» зранку написав про те, що це найімовірніше був вибух зсередини, це найімовірніша причина руйнування Каховської ГЕС. І я нагадаю, що саме про вибух зсередини офіційно повідомляла і українська сторона, і зокрема, головне управління розвідки. Ви навіть, здається, пане Юсов, говорили про те, що розвідка ще в квітні торік фіксувала, що російські військові носять на греблю, встановлюють вибухівку, і заготовляють там вибухівку, і що рано чи пізно це мало статися. Чи правильно я вас зрозуміла? Так, на жаль, саме так це і є. Дійсно, головне управління розвідки фіксувала цю інформацію і публічно повідомляла її, власне, як публічно, так і нашим партнерам і міжнародним структурам. Пізніше також і політичне керівництво, президент України публічно повідомляв про цю інформацію. Справді, окупанти перейшли до мінування греблі і ГЕС фактично одразу після захоплення, боючись контрнаступу українських військ, готуючись до різноманітних сценаріїв з свого боку, вони готували дуже довго цей терористичний акт. І, власне, ось нещодавно було прийнято остаточне рішення про його реалізацію. Прийнято на найвищому рівні. Безумовно, події такого масштабу санкціонуються рішенням найвищого рівня. Я особисто переконаний, що персонально Володимир Путін віддав цей наказ і це розпорядження. Це ваша особиста думка, чи такі відомості є в української розвідки? Це моя особиста думка, але на даному етапі. Але ми можемо зрозуміти, що як це подібний теракт, подія за масштабом своїм співмірна із рішенням про повномасштабне вторгнення. І за наслідками, але в даній ситуації мова йде про екологію насамперед, про екосистему не лише України, а всього Чорноморського басейну. Безумовно, жодна середня ланка чи навіть жодне військове керівництво на себе такої відповідальності би не взяло, особливо в закритому суспільстві за умов диктатури. Це персональне рішення диктатора. Але відповідальність несе, безумовно, вся держава терорист. Ви знаєте, я вчора спілкувалася з керівником міської військової адміністрації Херсона Роман Мрочко, і він мені розповів про те, що зараз в місті триває евакуація, не вистачає лодок, не вистачає помп для відкачування води. І коли я йому сказала, що в принципі до такого сценарію місто мало бути готове, тому що ГУР зараз каже, що воно попереджало про те, що це мало статися, на що Мрочко мені відповів: ГУР може і знало, а ми нічого не знали, і ми там розуміли, що це небезпечно, що це теоретично може статися, але ось що це має статися неодмінно в цей період часу, ми не знали. Відповідно, у мене до вас таке питання. Чи знала українська розвідка, що російські сили конкретно там з 5 на 6 червня чи навколо цих дат планують підірвати Каховську ГЕС? Коли ми говоримо про інформацію про замінування, так, вона була відома, вона була публічно відома на всю Україну, відома давно. Інша справа – це намір здійснити злочин і готовність його здійснити, інформація про це. Тобто зрозуміло, що остаточно, коли буде натиснути ця кнопка і спрацює детонатор, не було такої інформації. Проте ймовірність, раз було замінування, це був доведений факт, вона, на жаль, існувала і, на жаль, здійснилась в життя. Всю в реальному часі, всю інформацію про ворога, пересування, сили, засоби, плани, наміри постійно передається воєнно-політичному керівництву і, відповідно, це відпрацьовується і по лінії військових адміністрацій.
Скажіть, будь ласка, чи відомо зараз українській розвідці, як себе поводять російські окупаційні війська на лівій частині, лівобережній частині Херсонщини? Чи вони відійшли, чи вони залишилися? Вони відійшли з технікою чи без техніки? Чи вони почали окопуватися десь далі? Тому що вчора на вечір я бачила супутникові знімки і аналіз експертів говорять про те, що і першу, і другу лінію оборони змила вода. Так що російські військові зараз там роблять? Вони здійснюють відхід. Частина підрозділів відійшла раніше. Власне, на передових позиціях на тій ділянці було зосереджено невелика кількість живої сили супротивника. Проте, вочевидь, із міркувань безпеки реалізації цього теракту, навіть частина особового складу рашистів не була поінформована про час реалізації здійснення цього злочину. Але так здійснюється відхід, і в тому числі перехід на попередньо підготовлені позиції. На півдні і сході на окупованих територіях така підготовка носить шланований характер, і, власне, кілька ліній оборони на одну з таких підготовлених ліній зараз відбувається відхід ворога. А чи розумієте ви, чому російське військово-політичне керівництво, ви кажете, що рішення було ухвалено на самій горі, чи розумієте ви, чому саме тепер було ухвалено це рішення, чи це якось пов'язано з українським контрнаступом, який, за даними величезної кількості західних джерел, вони більш вільно про це пишуть, на відміну від українських джерел, що контрнаступ почався, чи пов'язано це якось із ним? Ну, зрозуміло, чому іноземні джерела більш вільно про це пишуть, тому що вони можуть писати і не замислюватись про наслідки для оборонців, для цивільного населення і говорити суто, вибачте, часто з певним спортивним інтересом. Україна, звичайно, більш відповідально ставиться до такої інформації, тому і говоримо більш обмежено і часто, звичайно, з елементами самообмеження. А що стосується, чому саме зараз, так, цілком справедлива теза. Безумовно, ворог готується і готувався до відбиття дій українських сил безпеки і оборони. Ми можемо не вживати слово «контрнаступ», тому що це можна вживати різні терміни, наприклад, наступ, а не контрнаступ, або продовження оборонної операції, тільки активної фази. І елементи цієї підготовки ми бачили по всій лінії фронту, власне, інженерні споруди інші засоби, які втілював ворог. І ось цей план і сценарій з підривом Каховської ГЕС – це один з елементів протидії українським силам безпеки і оборони з боку ворога. Так, наслідки відчутні по обидва береги Дніпра і навіть на окупованому Кримському півострові. Але, зрештою, коли ми говоримо про так звану Російську Федерацію, вона ніколи не рахувалася з інтересами навіть власного цивільного населення. Що вже говорити про мирне... Кудись ви в нас зникли, я перестала вас чути. Чи ви з нами на зв'язку й досі? Я вас чую. Так, чудово, я вже вас теж чую. Будь ласка, завершуйте думку, бо ось зник зв'язок на хвилиночку. Так, безумовно, це рішення було прийнято з міркування протидії подальшим планам українських сил безпеки і оборони, розуміючи ризикованість для себе цих дій на південному Херсонському напрямку. І було прийнято рішення здійснити цей терористичний акт геноциду і екоциду. Без урахування, звичайно, інтересів місцевого населення, але російська диктатура, вона відрізняється, зокрема, тим, що плювати хотіла на інтереси навіть власного мирного населення. Що вже говорити про українців, які живуть на тимчасово окупованих територіях? Чи внаслідок підриву Каховської ГЕС якось змінюється тактика російських сил і якось це може вплинути на хід війни? Чи відомо щось про це розвідці? Тактика на даному напрямку в цілому не змінюється. До речі, дуже цікаво було спостерігати за різними типами брехні, які від вчорашнього ранку йшла від російської пропаганди, воєнного і політичного керівництва держави-агресора. Ось один з цих елементів брехні – це те, що українці начебто здійснили цей підрив для того, щоб зупинити подальші наступальні дії на
Херсон рашистів. Але жодних наступальних дій там не планувалось. І зосередження відповідних сил не було. Ворог на тому напрямку переходив системно до оборони. І пізніше ці заяви вже зникли, і вони самі констатували, що продовжують на даній ділянці вести саме оборонні дії. Бахмут сьогодні залишається, і бахмутський напрямок, найбільш гарячим і активним з точки зору дій супротивника в тому числі. І, власне, в цілому на Херсонському напрямку дії ворога тут не змінились. Дякую вам дуже за коментар, за включення. Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.